Я вітаю усіх, хто залишається разом з нами на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про зміну погоди. Гість програми Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометцентру МНС України. Вітаю вас, пане Анатолію. Доброго дня. Пане Анатолію, отож, українці переживали неймовірну спеку, а зараз бачимо, що змінилася погода. Негода в Україні, проливні дощі. З чим це пов'язано? Ну, треба відмітити, що після досить тривалої спеки вже третій день в Україні, територія України перебуває під впливом малорухомого циклону, який зумовив сильні дощі, місцями дуже сильні, а також хвалисте посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Слід нагадати, що це практично єдиний циклон за ціле літо, який приніс таку, як ви говорите, негоду або чудові дощі, від яких, яких не, так не хватало нашим селянам для того, щоб вирости пристойний урожай. Це чудові дощі, ви називаєте, для аграріїв, так? Для аграріїв, звичайно, це чудові дощі. Треба сказати, що цей циклон утворився на території України, в районі Запорізької і Херсонської областей, потім він пройшов шлях через Черкаси до Київ, і на сьогодні його центр базується над Житомирською і Рівненською областях. Надалі він через деякий час переміститься в північному напрямку, тобто покине межі території України. Тобто ваші прогнози на найближчі дні, а да, тому в найближчі дощів більше не буде, так? Ні, в найближчі три дні дощі будуть зберігатися в західних, північних і центральних областях. Але вже дещо трошки меншої інтенсивності, ніж ми спостерігали 13 і 14 серпня. Треба сказати, що завдяки циклону в нас не тільки випали дощі, але й змінився температурний режим. Найбільш прохолодно це в західних і північних областях, тобто денна температура знизилась до 12-17 градусів тепла. На решті території 20-25 і на крайньому півдні до 26-28 градусів. Пане Анатолію, от що ви порадите українцям? Їм треба планувати свої відпустки і відпочивати, їхати, наприклад, в Крим, тому що да, дійсно зараз дощі бачимо, а чи підвищиться температура після них? Якщо брати узбережжя Чорного Азовського морів, то зараз там досить комфортно, 24-29 градусів, і опади там випадають не скрізь, і вони досить короткочасного характеру, тобто на відпочинок вони практично не впливають. А яка температура води там на сьогодні? Температура води 22-25 градусів, тобто це досить комфортна температура, яка сприяє доброму відпочинку. Треба відмітити, що надалі, починаючи вже в наступного тижня, тобто опади практично припиняться на всій території України, і температура підвищиться до справжніх літніх. Тобто на більшій частині вона буде 28-33 градуси. Тобто літо повертається знову в Україну. Пане Анатолію, чи варто взагалі зараз говорити тільки про зміну погоди, а не, власне, про зміну клімату? Тому що ми чули думки, що через те, що, наприклад, на Закарпатті, масово вирубували ліси, а через те ми побачили таку зміну клімату. Ні, звичайно, це ніяка не зміна клімату, це зміна погодних умов. Треба відмітити, що це не є щось виняткове, тому що були роки, коли влітку був не один циклон, як ми його зараз бачимо, а була серія циклонів. І тоді, наприклад, потерпали від повеней західні області, Поліські області. Тому це звичайна зміна погоди, яка припала саме на цей час. От буквально за добу або за дві доби в Києві випала місячна норма опадів. Тобто, чи це нормально для тих самих аграрів? Ви сказали, що вони мають тішитися, тому що з урожаєм все буде нормально, і вони зможуть нормальні результати потім підсумувати в кінці, після там тиждень-два, коли завершиться ця урожайна кампанія, коли збір завершиться урожаю.
Дійсно, в Києві за 13-14 серпня випало десь більше 62 мм опадів. Для Києва це норма. Тобто за два дні ми отримали більше місячної норми. Але вважаючи, що дощ рівномірно випадав упродовж цього часу, тобто ми не спостерігаємо таких якихось надзвичайних катаклізмів, якби така кількість опадів випала, наприклад, за там 3-4 години. До речі, були роки, коли за один день в Києві випадало близько 100 мм опадів. Тобто, будемо говорити, що ми зараз цей максимум не перекрили. Що стосується аграріїв, то дійсно земля, що майже вже висохла, отримала значне поповнення вологи. Тому що на більшій частині території кількість опадів складала від 40 до 75 мм місцями і більше. Тобто це, звичайно, велика кількість. Тому значно поліпшаться умови для завершення вегетації, в першу чергу, це цукрових буряків, які ще продовжують вегетувати, і пізньої городини, а також динька, водів, там, якщо вони ще залишилися. І на сьогодні вже стоїть гостро питання про проведення осінньої сівби. Адже обробіток, підготовка ґрунту і саме проведення осінньої сівби залежить від зголошення верхніх шарів ґрунту. І що прогнозують в цьому контексті синоптики? Ми сподіваємося, що така кількість опадів, яка вже є, і ще ми очікуємо її до кінця тижня збільшення, тобто по кількості, в сумарному вигляді, то на більшій частині території України будуть складатися досить непогані умови для того, щоб посіяти озимину у добре зволожений ґрунт і отримати нормальні сходи. До речі, в останній декаді серпня вже повинен розпочатися сів озимого ріпаку, ну а на початку вересня і озимої пшениці. Зрозуміло. А ви згадали те, що відбувається зараз в Криму, те, що відбувається в Києві, місячна норма опадів випала. А на Закарпатті, на Прикарпатті, там найбільша проблема – це швидка овода. Чи варто на сьогодні остерігатися? Ні, на жаль, тут не на жаль, а на щастя, Закарпаття у нас, ну, якби залишається поза зоною впливу цього циклону, тобто там невелика кількість опадів, і ті підйоми рівня води, вони будуть незначними. Більш складна ситуація у нас складається в басейнах річках Західного Бугу і Прип'яті. Тут, в Павлівських областях, існує ймовірність виходу води на заплаву. Ну, про підтоплення ще поки що говорити рано, ми це все відслідковуємо. Якщо будуть якісь розрахункові прогнози про таку небезпеку, то ми це будемо повідомляти. Треба сказати, що ці дощі також сприяли поповненню водозапасів в річках і озерах, тому що в деяких регіонах вже складалася критична ситуація із водозабезпеченням. Тобто це в Криму ситуація така була досить складною, ну і на річках Закарпаття, тобто рівні води почали приближатись до мінімальних за всі роки спостережень. Тобто вони ще не досягли, але вже почали приближатися. Ми побачили відновлення, а не перспектива швидкої води. Вирішилась за рахунок циклону, вирішилась проблема відновлення води. Так, відновлення води, особливо от в західному регіону, в північних областях, ну і безумовно нарешті території дещо в меншій мірі, тому що там опадів випало менше, але все-таки відбулося поповнення води. Пане Анатолію, ви сказали, що цей циклон утворився на території України, а гідрометцентр, він відстежує, в принципі, циклони, які утворюються і на території України, тобто в Україні, і за межами території. Чи варто остерігатися, чи є підстави, що, можливо, десь за меж країн прийде до нас знову інший циклон, чи ні? Ну, для того, щоб скласти прогноз по території України, ми використовуємо інформацію, починаючи з Атлантики і закінчуючи Уралом, і Північним полюсом, і Північною Африкою. Тобто це дуже велика територія, де
мають право існувати циклони, антициклони, атмосферні фронти і таке інше. Тобто, що на сьогодні? Це все ми відслідковуємо і є розрахунки на 7-10 діб. Найбільш справжується це до 5 діб, дещо менше на 7 діб, ну і на 10 діб це вже якби ми прогнозуємо тенденцію. На сьогодні, я ж сказав, що ми після 17 серпня циклон залишить межі України, він буде переміщуватися в північному напрямку і на території України почне переміщуватись антициклон з південного заходу, тобто який принесе суху і теплу погоду. Зрозуміло, ну ще й багато людей, які відпочивають не тільки влітку, а зрозуміло, і у вересні. Тобто чого чекати від погоди на початку осені? Ну, треба сказати... Чи ви розраховуєте тільки на 10-7 днів і потім не прогнозуєте? Звичайно, це наші стандартні прогнози, які ми прогнозуємо, доводимо до наших споживачів, інформуємо населення. Надалі вже працює клімат, тобто якщо брати кліматичні характеристики, то у нас літо, якщо брати місто Київ, то воно закінчується десь в середині вересня, на півдні це кінець вересня, тобто це відбувається стійкий переход температури через плюс 15 градусів у бік зниження, тобто це так звана вже метеорологічна осінь. Сподіваємося, що літо ще протримається і на початку вересня, але з великої ймовірності говорити, що буде все так добре, я не маю права. Тому що просто нема таких розрахунків, які б давали велику справджуваність. Сьогодні все людство працює над тим, будемо говорити саме з точки метеорології, для того, щоб поліпшити прогнозування погоди на більш тривалі періоди, але треба сказати, що для того, щоб поліпшити прогноз на один день, як правило, це праця вчених протягом 5-6 років. А є от у вас особисто в гідрометцентрі України, в МНС України, щодо тих людей, які сьогодні нас бачать і чують, чи варто довіряти вашим прогнозам? Чи відсоток, що, там, наприклад, 80% від прогнозу він справджується? Є у вас такі обрахунки, чи немає на сьогодні? Звичайно, кожен прогноз ми робимо оцінку прогнозу, тобто наскільки він справдився, на 100%, 90%, 80%, там, 50% і так далі. Треба сказати, що ми просто відповідаємо за ту інформацію, яку ми складаємо і доводимо. Тобто кожен спеціаліст несе відповідальність. Якщо в нього прогноз не справджується, то безумовно він може бути позбавлений преміальних і інших, так сказати. Сувора у вас дисципліна в гідрометцентрі. Але без цього не обійтися, тому що від цього залежить діяльність багатьох галузей економіки і громадян також, тому що орієнтуючись на прогноз, він вже планує свої дії. Тобто, як йому планувати свою роботу, що робити і так далі. Тобто, це дуже велика відповідальність. І просто це, можливо, не всі розуміють, але синоптик, який склав прогноз, або інший фахівець, він за свою роботу дуже переживає. Ну, можливо, от з іншого такого технічного чи технологічного боку, от як ведуться ці обрахунки, якісь датчики встановлюються, якісь програми у вас є? Можливо, це буде комусь цікаво почути. Ну, ми всі працюємо в рамках Всесвітньої метеорологічної організації, тобто всі метеостанції світу, вони проводять вимірювання кожні 3 години. Ця вся інформація передається в центри збору і обробки інформації. В Україні таких станцій 196. Треба сказати, що, на жаль, у нас на сьогодні досить застаріле обладнання, і ми не можемо, як уже в багатьох країнах світу, мати інформацію кожної години, що дає додаткову інформацію для того, щоб скласти попередження, коли можуть виникти небезпечні і стихійні гідрометявища. Тобто саме в цьому є перспектива роботи надалі, тобто це переоснащення, введення нових технологій, збору і обробки інформації.
Тому що на сьогодні практично немає жодної людини, яка б не цікавилася прогнозом погоди. В Україні, на щастя, що немає в нас ні смерчів, ні землетрусів, тому, може, і це і спасає Україну, якщо немає обладнання в гідрометцентрі. Ні, ну, смерчі в Україні, в принципі, є. Вони не такі великі, як торнадо в Америці. Не такі, звичайно, великі, як в Америці і в інших країнах. Але були випадки, коли смерчі приносили досить великі руйнівні наслідки. Це і навіть випадок, коли в порту був перевернутий грузовий кран, тож досить важкий, потужний і так далі. Бували випадки, коли були зруйновані будинки, дахи будинків і так далі. Безумовно, що це не така дуже велика економічна шкода, але ж якщо це стосується безпосередньо кожного громадянина, коли його будинок повністю зруйнований, то для нього це трагедія. Зрозуміло. Дякую вам, пане Анатолію, за розмову. Я нагадаю, що це була думка Анатолія Прокопенка, заступника директора Українського гідрометцентру МНС України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.